майже щомиті ми з вами маємо справу з технологіями. Ми не випускаємо з рук смартфонів, тому завжди онлайн. Ці міні-комп'ютери, розумніші, ніж будь-коли, підбирають нам плейлісти, враховуючи наші музичні смаки. Наші годинники рахують кроки і вимірюють пульс. А доступ до мережі інтернет є навіть з телевізором. Сьогодні ми не можемо уявити своє життя без цих технологій. Ми стикаємося з ними на кожному кроці. Вони оточують нас, де б ми не були. Ми бачимо їх всюди. І завдяки їм ми бачимо ще більше. AR – це розширена реальність. Ця технологія може додавати неіснуючі елементи у реальний світ. Побачити їх можна через екран того ж смартфона. Всі ж пам'ятають Pokemon Go. Наприклад, технологія Google дає змогу будь-кому вже сьогодні використовувати доповнену реальність у повсякденному житті. А Microsoft HoloLens дозволяють робити неймовірні речі, і ти відчуваєш себе супергероєм. Інша технологія пішла ще далі. VR здатна повністю занурити людину у віртуальність. Одягнувши окуляри, можна вмить опинитися в боліді і блискавично мчатися по трасі, або бродити сховищем Бетмена, або взагалі будь-яким іншим куточком землі. Але як це все можна використовувати у бізнесі? За даними експертів, найперспективнішою сферою застосування VR та AR після відеоігор є сфера продажу нерухомості, проєктування та дизайну. Використовуючи окуляри віртуальної реальності або через екран смартфона, можна показати замовнику ще не завершений об'єкт будівництва. Також клієнт може обрати дизайн стін, фурнітури, розставляти меблі. Те, що вам здавалося далеким майбутнім, прогресивні компанії пропонують вже сьогодні. Ви скажете, що це дуже довго і взагалі неможливо. Але ви помиляєтесь. Серед переваг використання таких технологій у дизайні та рітейлі, підвищення рівня презентації, що призводить до підвищення конверсії продажів, відповідність VR-сцени з реальними габаритами приміщення, що дозволяє створювати різноманітні конфігурації інтер'єру щодо того, як об'єкт взагалі збудований. Тільки уявіть, вам досить просто завітати в один шоурум, щоб побачити безліч варіантів квартир, або навіть спробувати її облаштувати і впевнитися, що в кімнаті достатньо місця для вашої нової шафи. Або, оглядаючи об'єкт зживу, через екран смартфона чи планшета можна додавати предмети інтер'єру. Вартість презентації об'єкта значно знижується. Вам не потрібно організовувати зустріч з безлічю потенційних покупців, бо в одному шоурумі можна подивитися усі об'єкти, які знаходяться в різних куточках міста. Ну і найголовніше – це вражаючий вау-ефект, що вигідно виділить вас серед конкурентів в очах клієнта. Використовуйте технології в бізнесі. Будьте в тренді! Modular, interactive modular, ring, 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 ring.